чому ще можна навчитись у бібліотечних хабах цифрової освіти, будемо з'ясовувати із директоркою Централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамарою Козицькою. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Тамаро, якщо говорити про людей старших, от більше охочих навчатись цифровій грамотності серед жителів сіл чи міст? Я думаю, що для жителів сіл це зовсім буде нова така практика навчання цифровій грамотності. Тому їм ще потрібно про це розказати, повідомити, зняти такі бар'єри якісь, що це можна навчитися. Іноді людина навіть не розуміє, що воно їй потрібно і як вона може використати ці знання. Поки що ми навчали людей, наших користувачів, жителів міст. Тобто ми вже в цьому проєкті більше року, і освітні серіали, і якраз було дуже зручно, тому що Українська бібліотечна асоціація приєдналася до цього проєкту на початку минулого року, 2020-го, і ці знання дуже допомогли під час пандемії. І якраз ці люди, які встигли навчитися, ми потім показували їм дистанційно, як навчатися за цим проєктом. Там невеличкі серіали, так люди могли самі проходити. Зараз ми тільки-но розпочинаємо це робити з сільськими мешканцями, тому що тільки-тільки починаємо працювати з громадами. Я думаю, що там бажаючих буде не менше. Як ви доносите до сільських мешканців інформацію про таку можливість? Дві бібліотеки – Пирогівці і село Масівці – вони вже і навчають. По-перше, знаєте, як в селі, сарафани радіо. Якщо приходять дітки там в бібліотеку або брати книжку, обов'язково розповідаємо, що є і така послуга. І дуже гарно навчати на якомусь прикладі. Якщо людина отримала якісь знання, а ще краще конкретну послугу, наприклад, заплатила за показники, внесла за лічильник, там заплатила за якісь енергоресурси, записалася до лікаря, змогла по наповнити свій телефон через, наприклад, банківські якісь ці моменти, через комп'ютер, перерахувати кошти. О, такі приклади діють більше, ніяк інша реклама. З якими запитами щодо грамотності цифрової до вас звертаються люди старшого віку? То я так розумію, з того переліченого, це вже деякі є, що приходять і кажуть, що хочу заплатити комуналку, не знаю як. А про що ще запитують? Чому ще хочуть насамперед навчитися? Ми вже згадували медікс, так, це записатися до лікаря, отримати онлайн-консультацію. Навіть такі елементарні речі, як зараз з сімейним лікарем спілкуються через Viber, так? Це також декому недоступно. Для людей, які вже звикли все вирішувати в телефоні, це дуже звично, а для декого це незрозуміло, що можна скористатись такими послугами. Також послуги, як просто отримати якусь інформацію для навчання. Навіть той же календар садівника. Були такі запити, подивитися, що який там новий місяць, коли що сіяти, садити. Подивитися якийсь рецепт, погоду, щось про здоров'я. Тобто все, що ми звикли шукати в інтернеті, стикнулося з тим, що для людей це недоступно. Немає комп'ютерів і вони не вміють. Є і серіал, який створило Міністерство цифрової трансформації «Дія цифрова освіта». Там щомісяця додається якась цікава серія. Вона навіть для просунутих таких фахівців, я думаю, що буде корисною, тому що там вони вже поділені по таким категоріям. Наприклад, для медиків є декілька серіалів для медиків, і як медиксом скористатися, як ще якісь ресурси, де можна отримати, так. Потім, наприклад, для підлітків, для старших людей. Хаби інформаційної освіти, вони більше орієнтовані все ж таки на людей старшого віку? Чи і молодь у бібліотечних комп'ютерах може собі знайти щось цікаве? Ну, звісно, знаєте, гуглити, можливо, навчилася молодь, так? Але ми стикаємося з тим, що навіть написати якісно і правильно документ, там реферат, оформити курсову роботу, з яким стикнеться з цим питанням будь-яка молода людина, яка навчається, не всі вміють. Тобто такі навіть базові навички оформлення правильного тексту, щоб він був красивий, і навіть вордовські якісь можливості також потрібно їх вдосконалювати. І для молоді також, якщо взяти цей цифровий серіал «Дія цифрова освіта», там є різні серіали для молоді, є різні цікаві тести, є різні вебінари або онлайн-курси безкоштовних дуже багато, які ми показуємо, пропонуємо пройти. Вони ще мають можливість отримати сертифікат, похизуватися перед друзями, щоб вони мали такі нові знання.